Незвичний вагон старого взірця, дизайн скопійований з оригіналу – трамваю, що курсував містом більше сотні років тому. Тут дерев'яні лавки замість сучасних сидінь та система управління давніх років. На стінах у середині вагону – світлини із вже раритетними трамваями. Такий пам'ятний знак – справа рук працівників КП «Дніпровський електротранспорт». По чертежам і фотографіям, які були взяті з архіву, вот. И можно считать, это этатичный вагон, который курсировал на маршрутах нашего города. Вагон был модель МАН 1897 года. Відкрили пам'ятний знак до 120-ї річниці трамвайного руху в місті. Та вагон створили не у 2017-му, а ще 20 років тому. Тоді подію приурочили до 100-річчя від запуску першого у Дніпрі трамваю. Коротке час він був в рухі на маршрутах нашого міста. Ну, в зв'язку з тим, що модель не була призначена для перевозки пасажирів. От. Вона довге час, на більше 10 років, стояла на задворках депо. І в этом году мы приняли решение его отреставрировать, восстановить вот, и предоставить жителям нашего города на обозрение. Ретровагон находится в трамвайном парке КП «Дніпровський електротранспорт». Любой желающий может подойти, зайти, посмотреть. Абсолютно бесплатно, да? Абсолютно бесплатно, да. Виктория Журавель, Артем Коваленко. Новини 51.